Не так давно, перед Новим роком, ми розповідали про зміну керівництва в обласному об'єднанні організації роботодавців. Його очолив генеральний директор виробничого об'єднання «Карпати» Дмитро Втерковський. А всю поточну роботу, багато контактів з іншими зацікавленими сторонами виконує заступник голови, він же виконавчий директор Василь Скригунець. Василь Петрович, отже, обласна організація роботодавців. Десь не дуже, чесно кажучи, розпіарена організація, і складається враження, чи вона створена не лише на папері, чи має якісь реальні здобутки, над чим працює. Що можна сказати? Ви такі організації роботодавців десь кінець, початок 2000-го року, фактично, скажімо, тоді були створені галузеві організації роботодавців і територіальна організація. Територіальна – це ті організації, які не мають своєї галузі, наприклад, або просто виходять напряму. Територія. Міські, районні організації. І в нас сьогодні об'єднання організацій роботодавців включає в себе 4 галузеві організації і порядка 94 підприємств в області. Які входять? Який це відсоток? Може, треба збільшити відсоток кількість? Відсоток передбачає собою, згідно закону про організацію роботодавців, є такий закон, єдиний організація громадська підприємців, роботодавців, яка має, ґрунтується на законі, це саме організація об'єднання роботодавців. Закон так і називається, закон України про організацію об'єднання роботодавців та гарантії їхньої діяльності. Так ось, згідно цього закону, репрезентативною є та організація роботодавців, якщо вона має у своєму складі підприємств із найманою робочою силою не менше 5% обласного. Не менше 5%. У нас більше ці 94 підприємства, галузеві організації, включають в себе підприємства, повторюю ще раз, які мають понад 5% найманої робочої сили. Я вважаю, що це, звичайно, мало. Наше завдання – розширювати цю діяльність. Десь років 8 тому ми десь більш інтенсивно стали над цим працювати, насамперед над тим, скажімо, щоб ця організація мала якусь свою вагу. Нащо членської організації оця структура, якщо вона не вирішує нагальних проблем, якщо вона неефективною, просто рахуватися, нічого це не дає. Тим більше є інші структури, які займаються управлінням економіки, в адміністраціях, профспілки. Ми десь підійдемо до того, що ви десь об'єднались на рівні. Йдемо про роботодавців. Так ось, маючи ніби законом передбачено там гарантії їхньої діяльності, їхні повноваження, але в силу певних обставин, скажімо, що чисто громадська організація, хоча вона має ніби оце підґрунтя законне, вона не має таких важелів, яких мала би мати, аби власник підприємства, директор підприємства хотів стати членом цієї організації. Він скаже, нащо воно мені? Да? Тому у нас в області, ну, можна сказати так, без зайвої скромності, за ініціативою роботодавців, ми пішли по лінії діалогу з іншими сторонами соціального діалогу. Соціальний діалог – це так званий трипартизм, це вже є європейська модель, яка має близько 100 років вже. Ми тільки до неї, так мовити, наближаємося. Закон соціальний діалог України якраз передбачає собою взаємодію. Діалог, триалог, як вже так говорить більш, як філологи, то профспілки, наймана праця, роботодавці, зрозуміло, керівники і власники підприємств, і виконавча влада, або управління, або органи державного управління, які фактично мали бути посередниками між цими вогінками. І от ці три гілки мали би. А я частенько їжджу на конференції, симпозіуми в Київ, спілкуємося, де йде мова, досвід німецький, шведський. Ми чуємо там такі речі, які нам далеко ще не снилися. Ну, в області вже ми є тристоронна рада. І цю тристоронна рада була так само колись створена у свій час. І знову ж таки, вона, що таке тристороння соціально-економічна рада?
структура її обласна. Рівна кількість представників виконавчої влади, рівна кількість профспілок і роботодавців. Вони мають збиратися не рідше, ніж раз в рік, і вирішити певні проблеми, загальні, широкі проблеми. Нам здалося, мені особисто, наприклад, і моїм колегам, партнерам соціальним, цього було недостатньо. І ми вже з власної ініціативи, які не передбачено законом, але й не суперечить закону, ми створили робочий орган цієї великої ради, який називається виконавчий комітет. Виконавчий комітет включає себе, включав по три представники від кожної сторони соціального діалогу. По три. Ми в минулому році, в кінці минулого року, розширили склад його по п'ять. По п'ять представників. Що таке по п'ять представників і чому? Зрозуміло, що це мають бути ті, наприклад, від роботодавців, які є авторитетними, які є діяльними, які є ініціативними і компетентними. Така сама сторона виконавчої влади. Ми ж самі запропонували. У нас не представлено там ні податкова була, не була представлена раніше, ні департаменти, такі як, скажімо, економіки, обласної державної адміністрації, так далі. Ми розширили цей склад, і тепер він більш кваліфікований, компетентний. Почали говорити, що почали рахуватися, так? І стали рахуватися. Можна назвати декілька прикладів. Вони вже ніби відомі, а може й невідомі широкому загалу. Ну, наприклад, це пожежники. Пожежна охорона, скажімо, і вони йдуть частенько і правильно роблять, скажімо, щоб запобігти пожежам, це є здоров'я, це є життя людей. Водночас, на наш погляд, пішли скарги, до нас звернення, що незаслужено, невмотивовано виставляються штрафні санкції аж до припинення виробництва. Один із них – це підприємство, яке називається «Куверт Україна». Ми це зібрали інформацію не тільки по цьому підприємству, але й по іншим. Провели засідання виконкому, запрошення керівників, аргументовано виставили свої міркування з цього приводу і до нас прислухалися. Відкликана була позовна заява ДСНС до апеляційного суду у Львів. Зрозуміло. Зараз складніша була ситуація. Я був на вашому засіданні, де підприємці криком кричать про те, що енергоносії, ціни на газ 67 гривень за куб, на коліна покладуть, по суті, всіх, хто випікає хліб, хто має велику енергоскладову своїй діяльності. Що ви тут можете зробити? Ми можемо написати так, листа. Написати листа. Дивіться, тут ще така от річ. Ми входимо в Федерацію роботодавців України. Коли з кожної області роботодавців, ну, структури, які об'єднують роботодавців, аргументовано, але ж не просто, скажімо так, от, знизити, та не просто знизити, треба, як це вплине на інші показники, як на інші, тобто це не так просто. Значить, треба кваліфіковано подати пропозиції до уряду, де можна зробити те, що можна зробити. І уряд вас почує? Якщо буде нас багато, то нас почують. Якщо ми будемо говорити з області, що будуть тільки від 4-5 підприємств, наприклад, це одна справа. А коли йдемо про 94 підприємства, тобто це вже, скажімо, є, це вже є сила, це вже є колективний, знаєте, тут не можна говорити про ультимативність якусь, але це вже є вимога тих, мені взагалі, я може трошки зараз перескочу, мене взагалі дивує деколи. От наші стосунки з виконавчою владою, орган державного управління, де створюється національний продукт. Де створюється? На які кошти діють оці структури, які перевіряють підприємства? В багатьох випадках просто наїжджають. Вони ж за кошти, які створені на підприємстві, і найманою працею, і тим самим роботодавцем, який податки організовує. Видите? І колись вже, як це, як страшно, скажімо, коли, наприклад, зараз держадміністрація виїжджає в район або на підприємство. А чого страшно? Ви то наймані нами. Поможіть. Це мають бути партнери. Це мають бути партнерські. Тому, от в вашому, я не буду говорити зараз, не це дуже широка
І тривала проблема. Я, наприклад, зараз бачу тільки, скажімо, в тому, що уряд повинен йти, вони вже знаходять. Якщо ви слідкуєте по ефірах, то що не вже знаходять коленечку. Якщо є, скажімо, є для населення таку можливість тебе вишукати для малого бізнесу. Тому що малий бізнес, крупний бізнес – це само собою, скажімо, там навіть, ми не будемо говорити про крупний бізнес, ми кажемо про малий бізнес – це основа, наша основа. І от для них треба зробити тарифи. Як це зробити? Є, ну, це велика окрема тема. Інше питання – заборгованість по зарплаті. Є об'єктивні ситуації, але є такі, скажімо, що він не туди спрямовує ті кошти, які передбачені на заробітну плату. Є для цього, скажімо, управління Держпраці обласні перевіряють за цим. І ми за цим так само вирішили, хоча ніби це так само більше справа про спілок, здавалося б, наймана праця. Але ми вважаємо, що наша задача так само в цьому соціальному ділу, це і оце ж, щоб не було заборонено заробітну плату. У нас є декілька підприємств, які вже мають бородату історію, ну, пов'язано там і з банкрутством, і 3-4-10-11. І по кожному з них є шляхи вирішення тої проблеми. Косів райорголіс, комунальне підприємство. Вже тривалий час у нас є, скажімо, зараз єдине, що можна зробити, аби припинити пені, штрафи податкової адміністрації і так далі, треба призупинити цей процес нарахування штрафів пені, війти в процедуру банкрутства. Процедура банкрутства – це не є страшна річ. Банкрутство передбачає собою це ще надія, якщо так можна сказати. Шляхи вирішення, тоді призупиняються штрафи пені і шукаються протягом 3 місяців арбітражних керуючих, шукає виходи яким чином. Дебіторська заборгованість, 3-4, створення на базі цього підприємства з його активами спроможного підприємства, аби погасити заборгованість заробітної плати. А якщо, а вже щодо податкової, там, якщо не можна говорити про безнадійний борг, списання його. Тобто одна із проблем, яка таким чином є. Це 63-й завод, це комбінат хлібопродуктів, це ті підприємства, які ми знаєш, найближчим часом будемо шукати виходу з кризи. Сергій Петрович, я був на цьому ж засіданні, і воно в січні відбувалося, план дій на весь рік вибудовували. Там є і забезпечення доплат чи зрослих зарплат медикам, і утилізація відходів медичних і не тільки, і багато інших. Якщо коротко, буквально, що ще в цьому році ви плануєте зробити, над чим будете працювати? Ми не сказали ще одне, що роботодавці можуть самі по собі, їм важко вирішити ці проблеми. Але якщо ми будемо говорити про соціальний діалог, про участь 3 сторін, то ми через ці 3 сторони намагаємося щось здійснити. Нам треба ще, крім цього, нашу сферу соціального діалогу на рівні області спустити, чи, скажімо, чи створити її і на рівні районів. Тобто розбудова, організації? Розбудова структур соціального діалогу, які сьогодні існують на обласному, а вже в тих 5 новостворених районах ми плануємо там створити сторону організації роботодавців, об'єднаний, наприклад, профком, і є райони державної адміністрації. На місцях ліпше знають ті проблеми і будуть вам звідти видавати нагору. І там будуть вирішити свої місцеві, ті, які не вирішуються, делегують нам, і таким чином і буде ми зможемо... гаряча лінія, люди зможуть кудись звертатися. Тепер, наша найближча задача, скажімо, це от, довести до людей про гарячу лінію, де може кожен керівник підприємства, власник і так далі, зателефонувати і сказати свою проблему. Ми її нотуємо, узагальнюємо і намагаємося вирішувати ту проблему. Оскільки наша одна із цих проблем немає малогласності нашої діяльності, ми що робимо? Інформаційної підтримки, так? Інформаційної підтримки. Десь не секрет, що мало ви на екранах. Минулому році провели огляд конкурс «Кращий роботодавець року». Він отримав ті, хто були учасники. Вдався вам. Таку ж популярність, таки, знаєте, от воно було дійсно вагомим, вагомою нашою справою, але про неї знову ж таки мало знають.
Тому нам потрібна інформаційна підтримка. Будемо вам допомагати. Я вам дякую за інтерв'ю, вітаю вас з Василем, оскільки ми записуємо наше інтерв'ю в день Великого свята, Василія, Старого Нового року, і бажаю, щоб у цьому році справи в Трьохсторонній Раді, в об'єднанні роботодавців поліпшилися. І за вашою, звичайно, участю. З нами був Василь Скригунець, який є заступником голови обласного об'єднання організації роботодавців і виконавчий директор цієї організації. Я вам дякую.